обласний проєкт із оздоровлення дітей, батьки яких захищали наші кордони в АТО. Мазовецьке воєводство лісовий наметовий табір у Польщі приймає 45 дітей з Тернопільщини. Діти учасників АТО вже вдруге вирушають у мандри. Цього разу до Польщі. Насичена, цікава просвітницька програма. Подорожі містами і містечками Польщі. Варшава, Плоцк, Торун. Незабутні зустрічі з ровесниками Малковеку, Горжеву і Луцені. В цьому році ми продовжуємо цей проект. Діти учасників АТО вже побували у Хорватії, тільки буквально 30 червня приїхали. Це 45 діток, які мали можливість побувати у столиці Хорватії, місті Загребі та на острові Спліт на Адріатичному узбережжі. 45 юних мандрівників з Тернополя районів, батьки яких захищали нашу державу в АТО, побувають у Мазовецькому воєводстві. 14 днів з 5 до 19 липня. Найцікавіше – це знайомство з тамтешньою скаутською організацією. Наметове таборування в лісі, дружні діалоги біля братньої ватри. Обмін навчально-культурною інформацією. Мій тато був поїхав на АТО в АТО, і коли він приїхав, то сказав, що я можу поїхати на поїздку в Польщу. Я це хотів. Я люблю мандрувати. Думаю, що від цієї подорожі я дістану дуже великих захоплень і дуже багато чого цікавого. Мені мама вишила цю сукню, і я їду в табір і хочу всім показати, яка в нас культура і яка в нас красива Україна. Думаємо, що буде гарно, класно. У нас це подарок, що ми поїхали. Ваші табори, пам'ятаєте, таборували, ходили? Ходив і таборував. Перший мій похід був туристичний своїм батьком і своїм класом, і своїми друзями в печеру Кривче. Пішки ми йшли через Більше Золота, якщо я не помиляюся, з Нагірянки, і ночували в польових умовах. А що стосується поїздок і відпочинок, то таборував в лісовій касці в Борщівці Лановецького району. От дуже важливо, щоб діти, котрі їдуть туди, вони не тільки носили вишиванку і показували прапор, а важливо, щоб вони доносили ту позитивну інформацію про Україну, а це для нас найбільшим є здобутком. І друге, це показували, що вони хочуть миру і хочуть добра своїй країні, і що вони хочуть і люблять свою державу. Нові знайомства і, що важливо, відпочинок на свіжому повітрі, біля ставка, з безпечним доглядом і добрим раціоном. Дитина їде за кордон перший раз в своєму житті, та хай подивиться хоч то, що мене бачила. Та, звісно, дякую за те, що є така можливість, що є люди, які це організовують. Ну і дякую за те, що є можливість дітям хоча б щось мати, тому що батьки десь трошки страдають. Витрати на дорогу з обласного бюджету, перебування за кордоном з польської сторони. Така подорож – добра нагода налагоджувати дружні стосунки між країнами-сусідами. Перша поїздка дітей до Хорватії цього року – добре цьому підтвердження. Загалом понад 200 дітей і учасників АТО вже побували за кордоном, а це 6 поїздок. Проект реалізується з ініціативи Степана Барни, голови облдержадміністрації, за сприяння Міністерства закордонних справ України та обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Такі проекти в області втілюватимуть і надалі. Налагоджуються контакти з іншими країнами, зокрема з Литовською Республікою, Аджарською Автономною Республікою, Грузія і, звичайно, з Польщею. Що ж, щасливої дороги і добрих мандрів, діти! Слава Україні! Героям!